11 хворих на гепатит А, у стаціонарах з них 5 дітей. Така епідситуація наразі на Закарпатті. А загалом за 2023 рік виявлено 125 випадків у регіоні. Проте медики називають це підвищенням рівня захворюваності, але не спалахом. І нагадують, хвороба має сезонний характер та циклічність, тобто повторюється кожні 4-5 років. Не можемо на сьогодні визнати, що це є спалахом, тому що у нас в жодному не підтверджено, спалах рахується, коли 3-5 випадків з одного середовища, одна сім'я, один колектив, один будинок, один клас і так далі. Фіксується по багатьох громадах, фіксується підвищена захворюваність, тому на сьогодні ми маємо зробити всі превентивні заходи і міри, які залежать від нас. Тому розробляється план заходів реагування. Хвороба брудних рук – так ще називають гепатит А, адже основні причини – це погані санітарні умови та відсутність очищеної води. У зоні ризику найчастіше діти. Лікарі закликають батьків подбати про малечу. Передається фекально-оральним шляхом, тобто перш за все при дотриманні санітарних норм дасть попередження виникнення цього захворювання. Існує вакцинація проти гепатиту А. Тому ще один із як з превентивних, скажімо так, мір, які може допомогти. Специфічної противірусної терапії проти гепатиту А не існує. Тому рекомендаціям від сусідів, можливо, фармацевтів, що треба противірусні препарати – ні. До 6 тижнів – інкубаційний період, що ускладнює пошук джерела зараження. Серед них типові для Закарпаття причини. Закарпаття є такою густонаселеною областю, і густота населення 97 осіб на один кілометр квадратний є однією із найбільших в Україні, дійсно. І всі наші населені пункти, вони розміщені по руслах річок. І дійсно, коли виникають підтоплення чи повені, забруднюються водоносні горизонти, що сприяє поширенню збудника через воду. Крім того, слід зазначити, що в Закарпатті завжди є і продовжує бути проблема із водопостачанням. Тільки 32% населення Закарпатської області забезпечені централізованим водопостачанням і, відповідно, каналізуванням. Симптоми – слабкість, діарея, підняття температури, пожовтіння. Хвороба вражає печінку, на відновлення якої йде до року і вимагає контролю харчування. Хворий починає виділяти збудника в навколишнє середовище і стає заразним, якщо так можна назвати. В останні 7-10 днів інкубаційного періоду, увесь продромальний період, який в середньому триває від 1 до 2 тижнів, і як тільки з'являється жовтяниця, буквально до 5-7 дня хворий перестає виділяти збудника. Тобто госпіталізація у нас розглядається вже як надання власної медичної допомоги, а не стільки як засіб ізоляції хворих. Тож вкотре медики закликають мити руки, овочі та фрукти перед вживанням, споживати очищену або кип'ячену воду та відмовитися від самолікування і відразу звертатися до фахівців.